Вітаємо, друзі! В ефірі книгарня на D1. І ви все правильно зрозуміли. Зараз ми будемо читати чергову, дуже цікаву книжку. Я нагадаю, це Мілана Іцькович. Та Іванка Агамірзоя. Отже, Мілана, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас фантастична книжка під назвою «Де блукають сни». Захотіла всім різко спати. Автором є Ростислав Попський, це український художник, ілюстратор та автор. Народився 4 липня 1981 року в Шепетівці на Хмельниччині. Після закінчення середньої та художньої школи закінчив Хмельницький інститут управління і права. Деякий час після закінчення інституту працював учителем малювання, а потім перейшов на посаду державного службовця. Згодом почав малювати для себе та власної втіхи. Тепер співпрацює з такими видавництвами, як «Абаба Гала Мага» та видавництво «Старого Лева». А наразі він не тільки ілюстратор, але й письменник, який вже створив 3 книги, з яких ми сьогодні з тобою будемо. Тобто, виходить, він сам і писав слова, робив оці зображення неймовірні. Ну, це надто круто, тому що, коли я дивилася на ілюстрації в цій книзі, я була приємно шокована. Це навіть, я не знаю, як це назвати, тому що це вся книга, яка повністю в малюнках, і текст ми бачимо просто на такі невеликі шматки тексту прямо на малюнках, на цих ілюстраціях. І я думаю, о, це хтось постарався. Я виявляється, це він сам собі, ну звісно, сам собі можна дуже-дуже круто постаратися і все зробити класно. Але загалом мені ця книга сподобалася. По-перше, ми давно такого не читали. Ми не читали звичайної, доброї, невеличкої історії про звичайного хлопчика, який мандрує по снам. І не по своїм снам, він навіть побував у чужих снах. І, звісно, там був, який він там кіт був? Місячний. Місяч. Там був кіт. Все. Значить, ця книжка у мене вже в серденьці. Там був класний кіт, який водив цього хлопчика по цим снам. І мені дуже сподобалося, що там розповідається, що всі люди, ну, абсолютно всі бачать сни. І для кожного є якісь свої сни, для когось сон може бути гарним, а людина, яка потрапить в чужий сон, він їй може здатися не таким якимось приємним, але є друзі, які завжди допоможуть їй, тому що вони також десь у віснах, і тебе виведуть на свій шлях якийсь. Мені сподобалася ця книжка тим, що вона тепла, вона проста, вона добра, так, вона мила, і вона про сон. Там є сни і котики. Мені здається, як мені, як дорослій людині, важливіше за сон нормальний, нічого вже в житті немає. Сон і котиків. І в цій книзі все чудово поєдналося. А загалом я вважаю, що така книга є класним, була подарунком. Там її дуже швидко можна прочитати, але дуже довго можна розглядати потім ілюстрації. А тобі сподобалося? Взагалі ми вже читали декілька таких книг, де на фоні є малюнки. Але саме ця книга стане моєю найулюбленішою, тому що я не знаю, я, мабуть, ніколи ще, ну, з нашої програми не бачила таких малюнків. Вони, знаєш, вони такі об'ємні, такі яскраві. Я була в захваті. А ще була в захваті, що набагато тексту, і можна прочитати книжку, а потім години 3 сидіти просто роздивлятися ці малюнки, тому що це також окрема історія. Шановні, ви не подумайте, Мілана дуже любить читати і почути зараз від того, мені дуже сподобалося, що там мало текста, це не є її кредом книжковим, вона дуже любить читати, читає багато, але тут... Це було незвично саме для дітей, я думаю, ця книжка зайде прям 100%. А якщо от бути такими людьми і вишукувати мінуси. Ти б могла знайти якихось мінуси в цій книжці? Не знаю, може б все ж таки додати. Ну, історія була маленька, може ще тексту трішки, але було цікаво. Сюжет мені сподобався, малюнки, взагалі, no comments. І мені сподобався взагалі герої. Хлопчики? Так, і хлопчики, і кіт. Не бачу мінусів. Жодних мінусів. Ти знайшла щось? Я мінусів не знайшла. Ну, справді. Я вважаю, книжка класна. Я дуже люблю ці книжки, де навіть на самих книжках написано, що це дітям від 2 до 102 років. Це все моє серденько відкрилося, я полюбила цю книжку. Вона класна, вона легка. І я вважаю, що для тих родин, у кого є вдома діти,
Така книжка має бути в домашній бібліотеці. І не просто, щоб прочитати швиденько цю книгу, а щоб сісти з дитиною і роздивлятися ілюстрації. По цим ілюстраціям можна створювати власні історії. І вони дійсно схожі на ті, які вийшли десь із снів. А хто знає, можливо, вони цьому автору і наснилися, і він їх в життя втілив. Все ж може бути. Давай про ілюстрації поговоримо на етапі оцінювання. А зараз, щоб тебе цитати є? У мене, ну я б не сказала, що це прям цитати, це просто щось, частини з тексту. Щось, що запам'яталося. Аж так. Дві. Ого, нічого, тепер ти мене обігнала, в мене одна. Ну, тоді я почну, мені дуже сподобалося це. «Привіт», – сказав хлопчик. Він був чемний хлопчик і вітався навіть тоді, коли йому здавалося, що він спить. Ой, це дуже хороше. Я просто в захваті. Ну це так мило. Тобто дитиночка спить і все рівно вона вічлива. І це дає нам натяк такий, що цей хлопчик дуже… Гарно вихований. Дуже гарний вихований, так. Його люблять батьки. Так, займається його вихованням. Так, він привітався навіть з котом. У вісні з котом. Я скажу чесно, я вітаюсь з котами в житті, просто йдучи по вулиці, я кажу: «Здравствуйте, містер Кіт, здравствуйте, місіс Кішечка». І мені все одно, що про мене подумають інші люди. Я дуже приємно подекуди, навіть набагато приємніше з котами вітатися, ніж людьми. Ось так, я скажу. Коти поганих людей не люблять. Ну, зі мною вони якось нормальні, тому я маю надію, що я в хороших людях. А в мене ось така цитата. «На світі повно дітлахів, які не хочуть спати. Ось я й запрошую їх у сонну мандрівку». Я коли це прочитала, я згадала своє дитинство. І оця обв'язаловка була, коли в садочку тобі потрібно спати, коли вдома тобі оцей режим вводять і тобі потрібно спати в день, а ти не хочеш, ти хочеш гуляти, ти хочеш там щось робити. І ти лежиш там в кроваті, робиш вид, що ти спиш, потім засинаєш, звісно, потім тебе будять і якось не те все. А зараз я думаю, божечки, як класно було б лягти поспати ці 2-3 годинки десь у садочку або вдома, потім тебе розбудять, дадуть поїсти і будеш займатися своїми справами. Сни – це неймовірно класна частина життя. Я взагалі люблю спати. Не те, що я дуже багато там сплю, я обожнюю сни. Я не знаю досі, як вони формуються в наших головах, що відбувається. І, ну, якщо брати з наукової якоїсь точки зору, то це, що ми бачимо в снах, це абсолютно всі образи, які нам десь зустрічалися за все наше життя. Вони там десь в нашому мозку відкладаються, збираються, і інколи накладаються одна на одне, тому ми бачимо, може, і щось і химерне, і несподіване, і таке, що, здавалося, ми ніколи в житті не бачили, але ми це бачили. Просто воно якось змінилося. І мені завжди дуже цікаво ввечері, що ж мені насниться вночі. І я обожнюю свій сон за те, що кожної ночі мені сняться сни. Кольорові, класні, цікавесні, ну подекуди і страшні, але я люблю це емоції. Давайте мені будь-які сни на будь-який смак. Я готова, ну, насолоджуватися. Якби мене запросили працювати в лабораторію сну, і я б там спала, оце моє. Я б знайшла найкращу роботу в своєму житті. Я теж дуже обожнюю сни. Мені інколи здається, що вони цікавіші за фільми, книжки. Ну, звісно, книжки в нас, звісно, на першому місці, так. Що вони розвивають нашу фантазію. Читайте, якщо ви спите, читайте навіть у вісні. Можливо, ще цікавіше буде. Так, але знаєш, у мене в голові існує якась така колекція просто зі снами, які мені колись сподобались. Я просто їх пам'ятаю детально. І я ввечері, коли лежу, не можу заснути, думаю, ну, може, там прокручу щось таке. А в тебе не було такого, знаєш, коли сни повторюються, що ти подивився одну серію? Це взагалі так дивно. Шановні глядачі, якщо у вас були якісь дивні штуки у вісні, напишіть нам в коментарях. От коли сняться ці серіали «Сновидінь», ти не хочеш прокидатися. Так, і таке потім розчарування, коли тобі 3 ночі поспіль наснився продовження твого сна, а на 4-ту ні, такі, ну все, як додивитися і що робити? В інтернеті ти не знайдеш цю серію, вона не існує, вона десь в твоїй голові. Обожнює сни. Боже, це... Ладно, давай ще свою цитату, бо зараз ми за всіх тут. Добре, ось таке мені дуже сподобалось. Та навіть якщо ти втрапиш у похмурий сон і опинишся сам один серед розбурханих хвиль, чи заблукаєш у вісні, з якого нема виходу, і не зможеш знайти дорогу додому, пам'ятай, на поміч тобі завжди прийдуть твої друзі, яких так багато саме в снах. Ось я не знаю, в мене у сні
Я не скажу, що в мене погане оточення. Ну, мої там батьки, там родичі, це все друзі. Але я просто розумію, що подекуди у снах трапляються такі персонажі. От я просто розумію, що рідніше за них в мене взагалі нікого не було. От я просто відчуваю, що я ніколи в житті не відчувала такої безпеки, як знаходячись поруч з якимось героєм у сні. Неймовірний світ снів. Прямо, шановні, вау, да. Дивіться книгарню перед сном, і ми гарантуємо, що ваші сни будуть ще цікавішими. А ми до оцінювання. Сюжет. Сюжет. Для дітей, взагалі, я рекомендую 100 разів. 10. Так, 10. А в тебе? 10. Ну, 10. Ну, а до чого там придиратися? Там ні до чого придиратися. Там все так, як треба. Тому коротко, сюжет 10-10. Головний герой. Та хлопчик 10. На ім'я хлопчик. Хлопчик на ім'я хлопчик, кіт на ім'я місячний кіт. Ідеальні персонажі. Я вважаю. Так, нарешті я запам'ятала 10. Всі імена в цій книжці. Так, 10. У мене теж 10. Вічливий, приємний, ходить, спить. Так. Все. Ну, я навіть не знаю, що буде далі, ілюстрації, які ж ми поставимо бали, але вони неймовірні, вони наче зі снів зіткані, вони наче ще більше розвивають твою фантазію. По цим ілюстраціям можна ще таких 100 книжок написати. І вони вистачить, будуть схожі. Так, і вистачить фантазії ще дуже-дуже набагато чого. Ну, звісно, 10. Я також хочу поставити 10, тому що, я не знаю, у мене взагалі я знайшла собі улюблену ілюстрацію, яка? Де кіт обіймається разом з хлопчиком. Так. Це було таке тепло, якось, знаєш, як і закінчення історії, а так і приємно. І кіт ще такого місячного теплого кольору, і хочеться його так прижати до себе. Так. Я думаю, сьогодні ти рахуєш. Цей день знову настав, це вже вдруге за цей сезон мені так щастить. Отже, шановні, навіть без жодних якихось перерв. Ілюстрації 10 з 10, сюжет 10 з 10, головний герой 10 з 10. Ця книга набирає у сумі 60 балів. Ура! 30 у мене, 30 у Мілани. Ми молодці. Але ви не думайте, що ми вас залишимо лише з цією книжкою, тому що 100% Мілана приготувала ще цілих 3. Що може бути краще і яскравіше таких книжок, як не книжки цього ж самого автора? 100%, мабуть, так, там також ілюстрації. Перша книжка також Ростислава Попського під назвою «Мене забули на місяці». Сюжет незвичайний. Інженера-астронавта посилають на місяць відремонтувати деяку техніку і забувають про нього. Що буде далі? Читайте, дивіться, малюнки там. Прикольно. Друга книжка під назвою «Зірка шукає море». Автором є Ростислав Попський. Героїня цієї книжки – морська зірка, яка одного дня вирішує здійснити давню мрію – відшукати море, адже вона живе в міському океанаріумі. У місті справжній переполох, зникла їхня улюблениця. Я й от розумію цю зірку. Неї мрія, вона має жити в морській воді десь в морі, а не в океанаріумі. Але мені дуже шкода людей, які за нею там сумують, напевне. О, дуже хочеться. Я просто сподіваюся, що вона буде щаслива. Так. І це буде найголовніше. Так, головне, щоб їй було нормально. Так, і третя книжка під назвою «Ниточка. Історія, що сталася напередодні Різдва». Автором є Сесілія Гейкілля, це шведська і дитяча письменниця. Маленький котик живе в картонній коробці. Щоб не так змерзнути взимку, він цілий день гуляє містечком. А ще його зігріває червоний вовняний светр. Якось гуляючи напередодні Різдва, котик не помітив, що на світрі висмикнулася петелька і за ним тяглася ниточка, аж доки розпустився весь светр. Що ж тепер робити? Невже котик мерзнутиме? Боже! І хтось йому допоможе взагалі чи ні, ми дізнаємось у цій книжці. Я не знаю, як хто, але зараз от ми з вами попрощаємося, я прочитаю книжечку. Не дай Боже, там щось не так буде з котиком. Я не знаю, що я буду робити. Маю надію, в нього все гаразд. Шановні, читайте. Пишіть нам у коментарях про свої сни, напишіть нам про свій найдивовижніший сон, який вам сподобався так, що, знаєте, буває такий, проснувся, там було так цікаво, я взяв і проснувся. Напишіть, поділіться, будь ласка, будемо дуже чекати, чесне слово. І я нагадаю, це Мілана Іцькович. Та Іванка Агамірзоєва. Дякуємо, що було з нами.